Заблокували помилково. Компанія Telegram, яка володіє одноіменним месенджером, відключала офіційні боти головного управління розвідки СБУ та Мінцифри через технічний збій. Про це представник платформи заявив інформагентству Reuters. Нагадаю, що йдеться про чати у Телеграмі, за допомогою яких Збройні сили України отримують дані про російську армію та про переміщення ворожої техніки. Про цей інцидент і цифрові загрози поговоримо зараз з Андрієм Шаповаловим, експертом з протидії дезінформації. Пане Андрій, вітаю вас. Вітаю, колего. Отже, чи вірите ви у випадковість, що саме ці важливі чат-боти припинили працювати от суто з технічних причин? Яка у вас є інформація щодо цього інциденту? Ну, якщо я не можу довести зворотнє, то, звичайно, доводиться вірити. Проте співпадіння такого гатунку, ну, це велика рідкість. І то, що їх заблокували і потім після скарг одразу розблокувало, також говорить про те, що певні дії в цьому питанні відбуваються зі сторони адміністраторів Телеграму, зі сторони власників Телеграму. І велике програмне інтерв'ю Дурова, яке нещодавно вийшло, напруга навколо блокування цього меседжу так чи інакше говорить, що ми стоїмо на порозі якихось змін. Що стосується закликів до заборони Телеграму, то тут не зовсім коректно про це говорити. Треба згадати історію, бо проблема в тому, що в нас дуже коротка пам'ять, ми дуже мало пам'ятаємо. Насправді ж починалося все з того, що є претензії саме до анонімних телеграм-каналів. З одного боку, ми маємо комфортний менеджер з інтуїтивним інтерфейсом, з великою кількістю зручних функцій, але з іншого боку, як то кажуть в старому прислів'ї про Бога, да, Бог зробив людину і не запатентував. І от після того кожен дурень може робити те саме. Так само і в Телеграмі. Тобто там все дуже просто, дуже інтуїтивно, і кожен дурень може творити свої телеграм-канали і анонімно робити будь-що. Ображати, закидати теорії змов, писати про якісь інсайди, які не існують. Я багато разів казав і зараз повторю, що споживати інформацію з анонімних джерел – це те саме, що їсти на помийці. Ну, можливо, тобі щось смачненьке попадеться, але, скоріше за все, ти наїсися непотребу. І от саме з цього було піднімалося питання блокування Телеграма, саме блокування анонімних телеграм-каналів, саме претензії до них і питання регуляції стояло до них. Але в результаті ми разом з водою виплескуємо дитину з того. І, ну, в принципі, власник Телеграму показує, що в нього також є зуби. Він не хоче глибоко розумітися там на тих проблемах, які нас турбують. Взагалі, ті проблеми, які нас турбують, вони чим далі від України, чим далі від лінії фронту, вони все менш зрозумілі. А ми намагаємося довести всім там кожного взяти за руку і розказати, що зачекай, я тобі зараз розповім. Світ живе на своїх швидкостях, в тому Дубаї, де живе Дуров, в нього абсолютно і інші цінності, і інше взагалі життя. І тому він показує, що для нього це суто бізнес, якщо хочете, ось вам нати демоверсію, спробуйте. Не сподобалось, давайте шукати якийсь діалог. Угу. Пане Андрію, а чи особисто ви вірите в те, що пан Дуров не співпрацює з російськими спецслужбами? Це складне дуже питання. Я думаю, що такого, що в нього є там начальник, як то кажуть, на Росії, його викликають і кажуть, ану заблокуй то, ану заблокуй це. Фактів реальних, які б це доводили в етері, я не бачив і з документами не був ознайомлений. Всі проблеми, які виникали в Телеграмі, вони були пов'язані з тим, що затримувалися адміністратори каналів, таким чи іншим чином їх знаходили, і вже після того вони давали паролі, доступи
там суперадміну до своїх телеграм-каналів, і після цього з'являлися оці всі історії. Це і під час заворушень в Білорусі, під час заворушень в Москві, що затримувалися спочатку адміністратори, а потім блокувалися канали. Події, які б відбувалися у зворотньому порядку, мені про це невідомо. Тому говорити, що контакти, ну, скоріше за все, якісь є, бо і історія, і, ну, а казати, що там це суто підконтрольна ФСБшна історія, там іде виток персональних даних. Навіть зараз, як після блокування каналів ГУРу та СБУ і розблокування, ми бачили заяву цих відомств про те, що ваші персональні дані знаходяться в безпеці. Угу. Трохи, що називається, олію в вогонь підлили, ну не трохи, насправді, підлили свідчення очевидців, людей, які виходили з окупованих територій тимчасово, окупованих, про те, що начебто російські чи то спецслужбовці, чи то солдати мали якийсь софт і могли навіть видалені чати у Телеграмі читати. Це перше питання, чи може бути таке, чи існує такий софт, щоб піднімати якісь старі видалені з конкретного девайсу повідомлення? А друге, чи безпечні в такому випадку інші месенджери? І чи є тоді альтернатива безпечна дійсно? Ну, дивіться, ми зараз говоримо про речі класичної дезінформації. Одна баба, другі казала, що дядько її сина точно бачив ту тітку, яка чула про те. Тобто якийсь софт десь використовувався, кимось переказано. Скоріше за все, мова йшлася про те, що після видалення телеграму і встановлення його знову, він підтягує архіви, і така історія існує. Але тут йде мова про те, наскільки якісно був видалений телеграм. Тобто, ну, наскільки ви прочитали згоду користувача перед тим, як його встановлювати і потім видаляти, і як послідовно ви все зробили. Тобто спочатку видалили історію, потім контакти, потім видалили сам меседж. Якщо його просто знести з телефону і потім встановити на ваш самий номер і на ваш ID, то він так само підтягне архіви, підтягне, і скоріше за все так. Мова йшлася абсолютно да, точно. Мова йшлася саме про це. Тому, ну, навряд чи там суперсофти у якихось людей на переході. Хоча знову мова йде про цифрову історію, і ламати цифрові програми, ну, це ж цікава така гра для всіх спецслужб, для хакерів. Тобто цим займається величезна кількість людей. Сказати, що на сьогоднішній день там Телеграм зламаний, або Телеграм точно віддає там всі свої дані, я не можу, бо я цього не бачив, я цього не знаю. І заява Дурова знову про те, про унікальні коди шифрування, які існують, ну, вона, скоріше за все, має під собою підґрунтя, бо там мільярд користувачів. Інше питання, як використовувати Телеграм? Тобто всі визнають його комфортність, всі визнають, що це дуже зручно і дуже ефективно, але коли цим починає, ну, користуватися хтось крім тебе, ну, це одразу стає дуже погано, і ми кричимо заблокувати, заблокувати. Скоріше за все, говорити треба не про блокування, а про якісь прозорі умови користування, про якісь прозорі правила. І якщо вони існуватимуть, то всі оці питання, блокувати платформу, який це має сенс, бо Телеграм не генерує контент. Телеграм – це не журналістська організація. Це суто платформа. Це як казати, чи хороший інструмент молоток, чи поганий. Якщо ви взяли і пробили голову сусіду, то, звичайно, молоток – це дуже поганий інструмент. Але якщо ви будуєте будинок, ну, то ви хороша людина, і молоток – то хороший інструмент. Так само і з Телеграмом. Ну, заяви різкі, заяви безапеляційні, як правило, йдуть від некомпетентності і від того, що ми забуваємо про перше джерело, про причину цієї дискусії, про причину цієї розмови. І це точно не дискусія публічна на телебаченні або з залученням там великої громадськості. Тобто це суто професійна розмова, це розмова
там з власниками платформи, це розмова з регуляторами, це розмова з державними органами, які так чи інше залучені в ці процеси. На цьому рівні приймається рішення і далі починаємо працювати. Пане Андрію, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову, за дуже мудрі зауваження. Я вас радий бачити і бажаю вам гарного дня за можливості. Це Андрій Шаповалов, експерт із питань гібридних загроз і протидії дезінформації. Дякую вам.